Мы об этом говорили еще в Кировограде, когда я выезжал со своей группой и со своей организацией туда, когда Бережинка, если я не ошибаюсь, поселок, где происходила стычка Семена Семенченка с ребятами, с подразделением полиции. Я приехал туда, и первый вопрос, который я задал тогда, это бизнес или бьют патриотов? Потому что это было принципиально важно. И вот раза с 10-го получили ответ. Да, у нас договор на охрану и прочее, прочее, прочее. Я говорю, тогда не надо кричать, что бьют патриотов. В данном случае. Понимали, чем закончится здесь? Я мав бути в Бережинці, бо тому що мені тижнями обдзвонювали фермери і казали, мене хочуть рейдернути. Тут зараз використовують тітушки, поліцію і так далі. Звичайно, що хлопці приїхали, але ніяких договорів на охорону не було, нічого не було. Бо якщо б це все було, то би була зовсім інша ситуація. А хлопці віддано захистили фермерів, які зараз можуть і надалі працювати. І це всім зрозуміло, це було рейдерське захоплення.